Зупинка в невстановленому місці, порушення правил при перетині дороги, а також розворот через подвійну суцільну. Це зазвичай стандартний список порушень батьків, які завозять своїх дітей до школи, що на Фонтанській дорозі 26. Сьогодні там працювали патрульні поліцейські, щоправда, вони лише попереджували про правопорушення. Наступного разу батьки отримують адмінпротокол, кажуть правоохоронці. Це починається з дому. Батьки, коли ведуть дитину або везуть до школи, мають не порушувати самі правила. Адже допоки вони ведуть за ручку, це, можливо, контролюється батьками. Можливо, так, реакція дорослої людини значно краще, ніж дитини. Але потім, коли ця рука відпускається, дитина самостійно буде їхати до школи, це не можна вже проконтролювати. Тому я хотіла би нагадати батькам про те, що коли ви відпускаєте руку дитини, вона буде повторювати ваші дії, а саме порушувати правила дорожнього руху. Для учнів другого класу патрульні провели відкритий урок з правил дорожнього руху. Такі ж заняття мають провести і в інших навчальних закладах міста.